Традиційно у всіх храмах Вінниччини день народження країни розпочинається з молебня. Священники, віряни різних конфесій звертаються до Всевишнього з молитвою про мир, злагоду, достаток у нашій країні. Кожен християнин має три матері. Це є рідна мама, Пресвята Богородиця і земля, на якій проживає він. І молитися за державу, за рідну маму – це обов'язок кожного християнина. І не тільки обов'язок, а потреба. Тому що молитвою людина живе, молитвою людина дихає. З давніх часів до сьогодні спільна молитва не припиняється. У кожній конфесії, у кожній парафії свої правила та канони. Проте суть одна. Люди просять за тих, кому особливо важко, що найбільше потрібно. Молитва за Україну, насамперед для мене, це мир в нашій рідній ненці Україні. Хочу привітати всіх наших українців з цим святом, побажати сили, витримки, здоров'я, натхнення, вірити в Господа Бога. І все буде в нас добре. 24 серпня о 18-й годині по всьому світу відбулася синхронна молитва за Україну. Заявили про участь в безпрецедентній акції жителі чи не всіх континентів, зокрема у США, Канаді, Бразилії, Австралії, Африці та Казахстані. У призначений час усі заспівали твір Миколи Лисенка «Боже великий, єдиний, нам Україну храни», написаний у 1885 році. Цей урочистий твір ще називають церковним гімном України. Молитва «Боже єдиний» – це духовний гімн України. Я думаю, незалежно від конфесії, кожен українець повинен її знати. Бо чим можемо похвалитися перед Богом, нашою вірою? Нас, українців, у світі, у Європі сприймають як націю, як народ глибоко віруючий. І, мабуть, тільки через віру ми можемо вгодити Богові і просити в Бога найперше єдності. Тетяна Добровольська, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал «Віта».